Так, ми знов в онлайні, поки що без звуку, але ще трошки і знову буде все чудово. Можливо, навіть ми включимо центральну камеру, яка транслює Майдан, але поки що це тимчасовий вихід, який є, тому що в нас заглючив наш комп, злетів драйвер звуку, і тому ми транслюємо з телефона. От, будьте з нами. Все, родные артисты. Раз, два, раз, два, три. Все, есть, да? Бачим. Геркач, Вершуркина. Вперед, допомога. У нас есть трансляция? И звук есть? Звук. И звук есть. Фух. Що, ми продовжуємо. У нас власне студенти Карпенка-Карого, які приймають участь у створенні свого майбутнього тут на Майдані з перших, можна сказати, чисел листопада, коли це все починалося, коли ще був перший Майдан. От, і ми запитуємо власне про якісь внутрішні породження, про мистецтво, як Майдан вплине на діяльність молодих акторів. І якщо у вас є запитання, можете так само писати нам. Чат. Отже, що породив вас всередині Майдан і як це вплине на ваше подальше життя? Представтеся. Ви що, нас не представлялися? Я Миленко Роман, теж студент, одногрупник. Ну, я пішов на Майдан через цікавість, ну, в першу чергу, тому що, ну, я ніколи не бачив такого наживо. Ну, я був там на помаранчевій революції, але я був маленький, несвідомий, я якби не знав, що це і як це. І потім, коли це от, було от так, можна його доторкнутися до цього, то ну, мені в першу чергу було цікаво, я прийшов сюди. Тут спочатку була ну, така атмосфера, вона дуже-дуже благоприятна. Ну так, благісна атмосфера, тобто там були пісні, там танці. Ну це дуже... не зовсім, як би скажімо, мета. Так, так. Мета Майдану. Ну це був мирний. Люди були такі веселі, так, якісь. Ну, якби, ну це було мирно, це було весело. І це було круто тоді. А потім, звичайно, після ось тієї ночі, то все змінилося. Але я був не так часто на Майдані, ну от якось так в мене виходило. А які ще питання є? Скажімо так. Власне, для що ви винесли, наприклад, з такого явища, як Майдан для себе? Чи стало ви якимось політичним активом або якимось? Що ще раз? Каску виніс. Каску виніс. Не цим займеться. Добре, чим ще поділитися з нами? Давайте ми ще зараз подумаємо, а хтось скаже. Вова. Хтось скаже, Вова, зрозуміло. Так, Таня, ти бачиш, актери, це же ті, які не придумують текст, произносять текст, який далі. Треба написати, зараз. Але це буде класно зіграно, я передбачаю. Розумієш? Що породив тобі в Майдан, як це змінилося, і що ти збираєшся далі робити після цього? По-перше, дуже... Якщо він раптом закінчиться. Якщо він раптом закінчиться? По-перше, це, звичайно, нереальний досвід, це розставлення багатьох крапок над «і» в моєму політичному кругозорі, і в моєму соціальному кругозорі, і, ну, те, що до мене не доходило раніше. Ну, які питання я ще для себе не вирішив. Ну, а ось саме в плані професії, то це насправді в першу чергу досвід, те, що ти бачив, припустимо, якщо тобі треба грати сцену в горах, а ти не був в цих горах, то ти її органічно не зіграєш, насправді. Ну, то ви можете обіграти революцію? Ну, просто... Реалістично! Реалістично! А зараз так, зараз же робиться проєкт дуже цікавий. Там відомі українські режисери, драматурги і ну, журналісти зараз створюють виставу на основі Майдану. Так, це там Наталя Ворожбит, Андрій Мать. Наталя Ворожбит, драматург і режисер, вона буде у нас гостям згодом. Так.
Да, вона, мабуть, більше про це розповість. Ну, от саме як що виходить з Майдану в плані, в культурному плані, то це ось дуже-дуже-дуже гарна штука, так. Ну, ще з приводу Майдану, от і з приводу професії, то ми от з Вовою Чолчинським, ми з ним показали навіть такі в етюді таку невеличку вставку про Майдан, якби, ну, там така ідея етюду, це капустний етюд був, і ідея етюду була показати, як грається один уривок з якоїсь п'єси, ми брали без талану Карпенко Карго, як грається, ну, тобто процес репетиції, як іде, якими способами можна це зіграти. І один зі способів це був якби Майдан. Тобто, ну, виходило так, що Майдан відобразився уже у нас от, в мистецтві. Ну, якоїсь, а на особистому житті? На минулому Майдані було дуже багато усіль. Ні, на особистому житті нічого. Нічого? Ні. Що ви винесли ще, окрім казки? Ні, ну, багато ми познайомилися з ким, тобто є друзі зі Львова. Львів'яни це взагалі дуже цікаві люди, вони постійно якісь такі доброзичливі, цікаво взагалі спілкуватися. Це навіть вже було і після 30-го числа, це завжди. Тобто тут люди, які кажуть, що тут люди стоять за гроші, я кажу, прийдіть просто на Майдан, подивіться на людей. Це, ну, лице воно інше. Так не можна. Ну, скажіть щось для молоді регіонів, будь ласка, так? Ви свідомі, а от хтось, можливо, не свідомий. Можливо, думає, що тут всі якісь заморочені, наколоті, там, проплачені. Ви проплачені, ви наколоті. В чому річ? Ні, ну, а просто що казати, ну, якщо у людини немає... Зборіть, як то кажуть, молодь регіонів, щоб вони так само вставали за своє майбутнє. Ну, якби це дуже складно, тому що у деяких є розуміння цієї ситуації, у деяких його немає. І щоб вбити, це потрібно не один рік. От як нам... Не треба. Ну, в плані Змінити? Трансформувати? Ну, типу того. Ну, якби люди, у них вже сидить це, ну, це якісь там у них є свої бачення цієї ситуації, і вони, мабуть, і не хочуть, тому що якщо люди не йдуть, якщо їм погано, то от є вихід, Майдан, так, піди і допоможи. Якщо людям не погано, не йди і не допомагай. Ну, тобто, якщо вони це не роблять, то вони, напевно, і, ну, напевно, вони добре живуть. Влаштовує, ну, так. Або страх, а боротися зі страхом це не дуже важко насправді. Ну ви якось побороли страх, прийшли сюди? Ну страху як такого і не було. Ну в мене немає. А коли Беркут побив? Секундочку, можна? Зараз будемо пробувати передачу. Люди, зараз будемо пробувати включати на основну камеру, якість буде краще, звук буде в рази кращий. Тому зараз ми зникаємо, а потім з'являємося. Відпишіть в чат. Дякую. Дякуємо вам, хлопці, дякуємо, що прийшли. Ми просто... договорити чи вже хай договорять? Минуту. Ні, тоді хай договорять, а потім я, поки будете мінятися, то перевірчу. Минуту вже. Одна хвилина, є ще що сказати? Ну, страх — це коли ти не знаєш, за що ти стоїш, а не знаєш наслідків. А тут ти знаєш, в принципі, за що ти стоїш, і знаєш, що якщо ти перестоїш, то буде, ну, краще життя, правильно? Ну, власне, можна сказати, да, от є відома приказка, що хоробрий не той, хто боїться, а той, хто перевершив свій страх і рухається далі, на противагу. Своїм внутрішнім якимось відчуттям. Добре, дякуємо вам дуже, приходьте, будьте активними на Майдані. Що ми, перемикаємось? Так, говори, що час ми відключимося на 5 хвилин. Повторююсь, ми відключаємося, у нас технічна пауза в 5 хвилин. Долучайтеся до нас, надалі у нас взагалі суперкласні спікери, і ми вас будемо вражати і радувати в сьогоднішній недільній вечір. Ну все добре, поки що. Давай. Спасибо, пионер.